Вітаємо, пане Руслане, слава Україні! РЗМ Слава, вітаю, студія, глядачі. Генштаб нам повідомляє, що, зокрема, і на Лиманському напрямку ворог зосереджує найбільші свої потужності і сили. Яка ситуація, яка обстановка складається зараз в вашій операційній зоні? Прошу. Саме так, величезна концентрація особового складу і техніки, броньованої техніки ворога по всій ділянці фронту від Сватового до Кремінної тривають локальні бої. Ворог намагається прорватися і проводить штурмові дії біля населених пунктів Масютівка, Новоселівське. Успіху немає, відкинути значними втратами особового складу. Також ворог обстрілює всю ділянку фронту з мінометів, тяжкої артилерії, РСЗО та обстрілює прифронтові місця з штурмової авіації та реактивних ракет і скидує з авіації тяжкі бомби ФАП-500. Тобто, ну, можемо сказати, що дефіциту БК у ворога не спостерігається. Лінія фронту досить статична завдяки героїзму, професіоналізму бійців Збройних сил, бійців Легіону Свободи, які в різних бригадах несуть бойове чергування на ділянці фронту від Сватова до Діброви в різних бригадах. І тут спостерігається менше, от там, де працює наш батальйон, спостерігається менше штурмових дій, адже попередні всі були, ну, такі піші атаки були знищені, ворог втратив значну кількість особового складу, але він, ну, так скажемо, адаптується і проводить скиди снарядів, вогів та гранат з дронів, тобто розвиває ось саме цей напрямок роботи по нашим позиціям, і, ну, це досить така створює проблеми. Як з паритетом з усім цим? Ну, я не знаю, чи можу я питати саме про авіацію конкретно нашу, але принаймні артилерією, чи активно ми опрацьовуємо ворога на вашому напрямку? Ну, можу сказати, що немає такої достатньої кількості БК, тобто для того, щоб відбитися, для того, щоб там зупинити ворожі атаки, є якийсь незначний запас, а для того, щоб проводити саме наступальні дії на нашому напрямку, такої кількості немає. Хотілося б, щоб воно було. Я думаю, що якщо країни Заходу і наші союзники, бачачи ось ці звірства, які творить ворог саме в прифронтових місцях, цілячи в приватні будинки цивільні, то у нас має бути це БК, щоб ми змогли відтягнути лінію фронту і зменшити обстріли саме цивільних об'єктів. А якщо говорити про міни, як у нас із ними, чи немає якихось, я не знаю, недостатностей от саме в цьому аспекті, в цьому калібрі? Є недостаток і потрібно значно більше, і 120-х, 80-х, 60-х всіх мін, які міномет – це основна зброя, можна сказати, на рівні з танком, з лінії зіткнення. І саме міни, і саме танкові снаряди 125-ті – це є найбільша потреба української армії. Руслане, які, на вашу думку, стратегічні цілі ставить ворог на вашому напрямку? Це стратегічна оборона, це там тактичне просування вперед. Адже ми часто говоримо про Бахмут, і там теж не зрозуміло. Ну, гаразд, вони там вийшли на якісь там 90% чи 80% захоплення Бахмута. А що далі? Далі вони його отримують чи стають в оборону. Пригожин начебто там виводить своїх вагнерів днями, заходять якісь десантники. Якась є стратегія от на Луганщині їхнього дальшого перебування і якогось плану стратегічного? Прошу. Ну, дивіться,
якщо говорити так політично, загальна така ціль – це захоплення Луганської і Донецької області. Як вони це тактично роблять? Ну, вони просто в лоб штурмують наші позиції, втрачають величезну кількість особового складу і техніки, і, ну, в принципі, тактику використовують, як Совєтський Союз, закидати трупами своїх солдатів, в даному числі русських ваняк, позиції наші, українські. Тобто, якщо вони таким чином далі будуть рухатися, вони просто, ми їх рано чи пізно перемелимо. Що, якщо говорити про локальні якісь, які тут ми бачимо, от їхній рух в сторону Бахмута і намагання тут штурмувати в сторону Лиману, можливо, є такий задум відрізати сіверське угрупування, тобто вони рухаються також з Білогорівки, і якщо зверху від Солідару будуть йти, можливо, вони прагнуть саме відрізати сіверське угрупування і створити такий, якби, ну, котел. Але це таке виключно припущення, як воно насправді, ну, побачимо. Ну, а ворожий контингент на вашому напрямку? Знову ж таки, Єгор сказав про Бахмут, там певні ротаційні процеси зараз відбуваються. А у вас хто воює? Чи знаєте ви ті армійські корпуси, з'єднання і так далі російських регулярних військ, що задіяні тут? Може, мобіки? Ну, дивіться, ми знаємо, вивчаємо, це в основному мова йде про регулярні російські війська. Значна частина, можливо, більша навіть з них – це мобіки, серед них є незначна частина добре вишколених і професійних військовослужбовців. От, але в основному це мобіки, це зеки, мобілізовані, яких вони просто не цінують, привозять і вивозять їхні трупи Уралами, от, постійно. Але їх багато, їх постійно привозять на нові позиції, які знищуються ворожі нашою артилерією, їх просто забирають і привозять нових. Ці військові з'єднання, ну, вони відносяться до таких досить елітних в російській армії. В принципі, дані про них є в відкритих джерелах. Ну, не будемо їх лишній раз рекламувати. От, саме головне, що ми їх знаємо, вивчаємо і от готові протистояти будь-яким їхнім діям. А радіоперехоплення вдається часом якісь почути? Про що вони говорять? Чим живуть і дихають ці, прости господи, люди? Так, якби, ну, маємо багато інформації, маємо можливість чути. Ну, в основному це там матюки, там крики про 300-х, 200-х, вивозіття там, якби, от такі історичні досить настрої. От, що, звісно, радує, ми тоді там прослуховуємо, якби жартуємо з цього всього. От, і, ну, на даний момент вдається, є така можливість чути і розбирати, ідентифікувати, що вони кажуть. Дуже часто, ми можемо знати про там час їхніх обстрілів, які вони планують, і це також дає змогу попередити особовий склад і не допустити втрат серед особового складу. Тобто ця сфера прослуховування ворожого ефіру – це дуже, ну, важливий напрямок військових дій. Це треба розвивати, і це дає змогу зберегти особовий склад і передбачити дії ворога.